Моніторити діяльність влади зовсім не складно. Головне – мати бажання. Як правильно слідкувати за чиновниками івано-франківців, навчає експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай в рамках тематичного семінару. На його переконання, корупція існує практично у всіх місцевих рядах. Втім, люди мають всі важелі впливу, аби її стримувати. Такі можливості українцям надали законопроекти, які були ухвалені парламентом вже після Євромайдану. Мало хто знає, що майже вся інформація місцевої влади є відкритою, йдеться, зокрема, про протоколи різних засідань та комісій. Люди можуть отримати відомості про бюджетні потоки. Дозволили людям вільно відвідувати будь-які засідання органів влади. Тепер на колегію обласної державної адміністрації, чи на президію обласної ради, чи на засідання міськвиконкому Івано-Франківська, чи на засідання якоїсь комісії виконкому, чи будь-якої іншої, люди отримали такий же вільний вход, як і раніше на пленарні засідання на комісії. А там, де були проблеми раніше із входами, наприклад, на пленарні засідання на сесії, то законодавством передбачено строга відповідальність за те, щоб перешкоджати людям таким чином долучатися до роботи місцевої влади. Громадським активістом може стати будь-хто, вважають досвідчені знавці цієї справи. На переконання одного з лідерів студентського Євромайдану Максима Кицюка, слідкувати за діями влади можна навіть не виходячи з дому. Достатньо зайти на сайт міськвиконкому в розділ «Державних закупівель» і самому проаналізувати, як і куди витрачаються кошти. Моніторинг що, скільки, коли, за що. Ну і, власне, потім примітивне порівняння з ринковою ціною і потім мінімальні запити, чому, наприклад, ну, порівняємо там, наприклад, з Харковом, чому там лавка коштує 3 тисячі гривень, а в метро купляли лавки по 60 тисяч гривень. Явний факт корупції, тому треба це якраз дивитися і викривати. На думку експертів, на Прикарпатті рівень корупції набагато нижчий, аніж в інших областях. Втім, можна зробити й так, аби він звівся до мінімуму. Один із рецептів цього – злагоджена робота всіх місцевих активістів.